Та штука, через яку ви хвилюєтесь, вже тут? О, так. Це ти? Ей! Пробач! Вперед! Ми що, повинні врятувати світ? Я думав, ми будемо битися з монстрами, а не працювати з ними. Ти кого назвав монстром? Давно у дзеркало дивився? Будь моїм королем. Ми створені одне для одного. Нічого не вийде, чуєш? Бо я козиріг, а ти хворе стерво!